кораблів з 19 країн світу візьмуть участь у міжнародному огляді вітрильників, що розпочинається сьогодні в австралійському портовому місті Сідней, де, між іншим, проживає найбільша кількість українських діаспорян Австралії. Першому у Сіднейську затоку під захопленими поглядами публіки сьогодні вранці увійшли 16 суден з Австралії, Нової Зеландії, Нідерландів та Великобританії. Нинішній парад кораблів присвячений 100-річчю першого заходу до затоки нових на той час кораблів Королівського флоту. Ця подія відбулася 3 жовтня 1913 року. Флагманом був лінійний крейсер «Австралія», а нинішній парад великих вітрильників триватиме у Сіднеї до 11 жовтня. Завтра тут очікують на прибуття британського принца Гаррі та демонстрацію 5 сучасних військових кораблів з міжнародного контингенту.